Хочу розпочати я із доктрини президента України Володимира Зеленського, в якій власне пенсійна реформа вона посідає очільне місце, важливе місце. І хочу вас запитати, чи очікуються тут якісь зміни, зокрема і в контексті введення бальної системи. Розмови про це йдуться. Що зараз міністерство планує в цьому напрямку? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам. Ми підійшли комплексно до того, щоб забезпечити людині гідну старість. В тому форматі ми виходимо на відсоток заробітку, який держава гарантує на старості відповідно до того, що людина мала впродовж життя. За європейськими стандартами це не може бути менше, ніж 40% її заробітку. Тому ми розклали нашу пенсійну систему. І подивилися, що якщо ми не менше 30% забезпечимо солідарною системою, в рамках 20% люди зможуть собі накопичити, і ще 10% це будуть добровільні накопичування, обов'язково накопичити, і ще будуть професійні пенсійні системи і добровільні пенсійні системи, то це 50-60% заробітку людина впродовж життя може собі накопичити і на пенсії отримувати ці кошти, і це відповідає всім європейським стандартам. Для цього ми почали рух зразу в декількох напрямках і, зокрема, подивилися, а що у нас відбувається із солідарною пенсійною системою. І ми помітили, що, на жаль, то законодавство, яке діє сьогодні, не одинаково підходить до людей, які мають одинаковий стаж і в той чи інший проміжок часу отримували, наприклад, одинакову заробітну плату по відношенню до середньої зарплати в кожному конкретному році. Наприклад, вчитель, який працював з 90-го там по 2000-й рік і мав зарплату приблизно таку ж, як середня зарплата того часу, і вчитель, який працював з 2000-го по 2020 рік і мав відповідну зарплату таку ж саму близько до середнього, будуть, залежно від року виходу на пенсію, отримувати абсолютно різні пенсії. А це неправильно, бо люди вносили приблизно одинаковий внесок, одинаковий час працювали, одинакова професія. І таких викривлень у нас є багато, і воно пов'язано з тим, що системно занижувалась індексація пенсій, і от коли ти щороку занижуєш якусь суму, то вона, звісно, втрачає у своїй вартості. Ми хочемо повністю відкинути оцю такий формат, щоб і в майбутньому, знову ж таки, там, майбутні уряди не отримували подібної ситуації, і просто обрахувати кожній людині систему балів, яка буде складатися з двох складових. Скільки років ти працюєш і скільки внесків в кожному місяці по відношенню до середньої заробітної плати ти сплачував чи вносив. І це співвідношення буде виражено в якійсь кількості, наприклад, 4 тисячі балів, 5 тисяч балів. Якщо людина в місяць отримувала середню зарплату, то це 10 балів, ми приблизно так рахували. І вже там більше чи менше буде визначатися від того рівня по середній. Відповідно, сумуючи за все життя, отримується якась певна кількість балів. І в результаті кожен буде мати свою унікальну кількість балів, що ніколи не дозволить зробити врівнялівку. У нас сьогодні теж таке є, коли люди багато працювали, і люди дуже мало працювали, отримують однакову пенсію. Оця несправедливість відчувається, і це є одним з підстав, чому молодь не хоче сплачувати внески ЄСВ. Бо вважає, що би вони не платили, вони все одно отримують якийсь мізер і незрозумілу суму. Незрозумілі підходи, відчуття несправедливості відкидає від цієї системи, і ми це хочемо виправити. Ця бальна система, вона вже з наступного року буде впроваджуватися? Чи зрозуміло щось по термінам? Отже, ми зараз розробляємо модель, бо є дуже багато деталей і нюансів. Наприклад, як обрахувати бали тим, що працювали в радянський період часу, бо дуже важко буде знайти їх помісячну заробітну плату. Тобто, як виходити з тими, що вже пенсіонери? Особливо, якщо їхні документи ще залишилися в інших країнах. Саме так. Тобто, дійсно, є дуже великі питання з документами. Тому ми мусимо всі ці ризики і всі ці обставини прорахувати. А для нових пенсіонерів, які тільки будуть заходити в цю систему, ця бальна система буде абсолютно простою, зрозумілою. Тож ми зараз рахуємо ризики, рахуємо систему і модель. Ну і очевидно, це зміни до закону, і його має підтримати і схвалити Верховна Рада. Ми дуже розраховуємо на те, що нам вдасться пояснити депутатам важливість такої реформи, і ми здобудемо підтримку. Якщо так все вдасться, то тоді, очевидно, з наступного року можна буде вже переформатувати пенсії з врахуванням оцих нових критеріїв і балів для того, щоб кожен отримав своє збільшення в чесному співвідношенні один до одного. От коли ми говоримо про цю переіндексацію, чи потребуватиме впровадження цієї бальної системи додаткового фінансування?
Так, потребуватиме, тому що збільшимуть з пенсії, які були занижені системно, вони збільшаться. Відповідно, якщо збільшиться, це буде додатковий ресурс. Частину додаткового ресурсу у нас вже заплановано. І зараз ми дивимося, чи зможемо ми це все переформатування в цей ресурс, який запланований, втиснути, чи нам потрібно буде там поетапно доходити до цього рівня. Тому це теж розрахунки. Пані Оксано, парламент затвердив запропонований урядом проєкт бюджету на наступний рік і з певними змінами. Чи достатньо там коштів закладено на соціальні виплати? Що очікувати внутрішнім переселенцям і отримувачам субсидій? Тому що пенсії, ми вже про це чули, пенсії зростуть відповідно від зростання прожиткового мінімуму. І не тільки, ми ще й на рівень інфляції обов'язково зробимо індексацію, якщо не переведемо в бальну систему. Тож пенсії точно зростуть. А якщо ми говоримо про всі інші види соціальних підтримок, то ми цього року маємо, по суті, дуже хороший бюджет. Це другий за величиною бюджет після бюджету оборони. Він є суттєво збільшеним. Тож закладені кошти достатньо, в два рази збільшено, якщо я не помиляюся, кошти закладені на субсидії. Ми зараз активно розраховуємо їх і робимо цю програму майже повністю автоматизованою, щоб люди навіть довідки ніякі не збирали і навіть не несли платіжки. А щоб ми самі в надавачів всіх комунальних послуг збирали вартість тих платіжок і розрахували вже зразу субсидію замість людини повністю автоматично, тож там повністю достатньо ресурсу. Аналогічно збільшено ресурс і по допомогам по бідності, тому що допомога внутрішньопереміщеним – це теж допомога якби у зв'язку із ризиком бідності. Ми впевнені, що всіх цих допомог має вистачити на наступний 24-й рік, якщо тільки не відбудеться чогось такого радикально непередбачуваного. Але ми добре пройшли оцей рік з допомогами. Звісно, наступний рік вони не сильно зростуть в абсолютному вираженні. Це точно ще не такі великі допомоги, які би повністю дозволяли людям комфортно жити, їх отримуючи. Але ми розуміємо, що перебуваючи в стані війни і, по суті, фінансуючи всі соціальні програми за кошти міжнародних партнерів, ми не можемо дозволити собі збільшити радикально ці допомоги, розуміючи, що кількість людей в систему заходить більша. У нас збільшується кількість субсидіантів і точно збільшиться. У нас збільшиться кількість людей, що отримують допомогу малозабезпеченим. Тому ми намагаємося дуже ефективно ці допомоги використовувати таким чином, щоб їх тільки тим, хто потребує, адресно спрямовувати. І переглядаємо ті, хто мають доходи, щоб коштів державної підтримки за просто так не отримували. Виплати внутрішньопереселенцям, внутрішньопереміщеним особам, чи планують тут якісь зміни? Я знаю, що нещодавно була велика перевірка. 140 тисяч внутрішньопереміщених осіб були позбавлені виплат через невідповідність. Невідповідність яким саме критеріям? І в контексті цього я також, пані Оксано, хочу запитати, а чи мусять люди, які протягом певного часу отримували ці виплати, як виявилося помилково, повертати кошти? Деякі тези зразу спростую. Люди не отримували кошти помилково. Була програма, яка передбачала всі, хто виїжджає з зони бойових дій, незалежно від того, який у нього дохід, незалежно від того, який майновий стан, яке майно, отримує 2 і 3 тисячі, бо людям потрібно адаптуватись на новому місці. І це був правильний підхід. Але ми зрозуміли, що якщо люди вже проживають рік в нових територіях, вони мусять інтегруватися. Тобто вони мають шукати роботу, вони мають виходити в самостійність. Ми просто не маємо такого величезного фінансового ресурсу, щоб просто їх утримувати без вкладу в економіку. Адже, як правильно сказав наш президент, сьогодні всі, хто не воює, має працювати. Бо всі видатки військові покриваються виключно українським бюджетом, покриваються виключно українською економікою. Тож ми мусимо максимально задіювати весь ресурс, щоб всі працювали, щоб сплачували податки, щоб нам на війну вистачило. Відповідно, всі, хто може працювати, має працювати. І тому в серпні ми внесли зміни, що всі, хто вже з 22-го року перемістились на нові території і не повернулись назад, проживають на цих територіях, і якщо вони не багатодітні, не люди з інвалідністю, тобто якщо в них немає якихось там ризиків,
вони повинні йти працювати. І далі ми перевірили їх майновий стан. Якщо люди вже працюють, якщо вони за цей рік отримали, купили якісь дорогі речі, дорогі авто, наприклад, віком до 5 років, або поклали на депозити кошти, то це означає, що вони вже заощаджують. Тобто точно їм не потрібна додаткова підтримка, яка потрібна дуже важливо в інших сферах. І відповідно були переглянуті критерії, а також якщо люди з України переїхали за кордон, а і ця програма і за кордоном українцям і всередині платять з коштів Європейського Союзу, європейці запитали, а чого ж ми платимо двічі? Зрозуміло, що цим людям ми допомогу припинили, оскільки вони отримують підтримку за кордоном. Ті, що в Україні мають майно і почали заощаджувати і зробили якісь дорогі придбання, ми їм теж припинили, бо зрозуміли, що в них є достатній ресурс. І також подивились на деякі обміни програмами, активізували їх. Знайшли людей, що померли, але якийсь час отримували, і знайшли людей, що мали певні задвоєння через те, що переміщалися з території, і з кожної управління йшла інформація, що цій людині потрібна допомога. Не було значної кількості таких випадків, більше було тих, що виїхали за кордон, це 120 тисяч, ну і деяка кількість тих, що мали достатній дохід. Але вони нічого не повертають, тому що з 1 серпня почала діяти ця постанова, а з 1 вересня майнові критерії. І суть цієї постанови полягає тільки в тому, що виплата припиняється. Ретроспективно її не переглядають, бо на той проміжок часу, відповідно до тих норм, як ця допомога призначалась, вона правомірно призначена. Зрозуміло. Дякую дуже вам за відповіді на мої запитання. Пані Оксано, на все добре. Дякую вам. Гарного дня.